Вітаю на сімейному бюджеті. Це відео буде корисно насамперед батькам-підлітка. Адже я буду розповідати вам про гру, це бізнес крихітка». У нас серія анбоксінг, і нагадаю, що під кожним відео у нас є хештеги. Якщо вас цікавить контент, пов'язаний там тільки з школярами, чи тільки з дошкільнятами, чи тільки з підлітками, то власне ви по хештегу можете всі відео там про ігри, книги, вправи знайти. Отже, це бізнес-крихітка, українські продюсери. Та тут на прямо на грі є команда: це Олесь та Нік. І чому це бізнес крихітка? Це додаткова освіта, яка набагато більш наближена до реального життя, ніж звичайна школа. Ми розвиваємо ключові соціальні навички через гру взаємодіємо з однодумцями, будуємо бізнес та вчимося втілювати мрії в реальне життя. Наша мета виховати майбутнє покоління свідомих бізнесменів та творців, що звінять світ на краще. Я пограв гру, якраз був один з співзасновників Нік. Ми грали в чотирьох і рекомендована кількість гравців 3-5. Можна, в принципі, грати від 2 до 6 гравців, можна грати 60-90 хвилин. Мені дуже сподобалось це обмеження по часу. І в грі є 200 карток в різних категоріях. Я вам зараз покажу, як ці картки виглядають. Ну і 200 кюбір грошових, два кубіка. Я дуже отримав позитивні такі враження від цієї гри. Вона не схожа абсолютно там на ігрові механіки того ж життєвого капіталу, монополії, це кишло. Та, тобто тут про інше, і я дійсно відчув, що вона буде допомагати розвивати soft skills. і мені здається, буде допомагати дітям думати про те, як вони можуть заробляти гроші, як вони можуть в якійсь професії розвиватися. Давайте подивимося більш детально на те, що у нас в коробці. Отже, на початку гри кожен набирає собі певну ціль, і в кінці гри там є цікавий механізм, скільки балів хто набере. Там ціль може бути: хочу бути в тренді, потрібні окуляри віртуальної реальності. Тобто ціль може бути, якісь купити, там, наприклад, собі гаджет. Також шість карток, коли ми будемо кидати кубики, ми будемо вибирати. Там може бути навчання, і навчання от курс фотографії. Тобто діти будуть чомусь навчатися, отримувати якісь навики, які їм потім дозволяють заробити гроші. Бізнес та, наприклад, можна відкрити фалафельну. Вкладення 700 коїнів, прибуток 200 коїнів. Коїні це ігрові гроші, і бізнес в грі відкрити складно, там потрібен час, потрібно в це проінвестувати. І що мені дуже сподобалось, що крім грошей, в грі якраз і є вимір часу, тобто є картки часу, і бізнес ось він отак не відкривається. Та має пройти там 4 ігрових кола, перш ніж бізнес почне працювати. Плюс в деяких моментах, до речі, певні бізнеси не можна відкрити, якщо у вас немає певного Навику, або можна ризикнути ж, і тоді той бізнес може прогоріти. Тобто є таке наближення да, до е, справжніх реалій. Є карточка самозайнятість, коли просто дитина може там організовувати свята і там мати прибуток 70 коїнів. Якщо Бізнес він може працювати самостійно, да? навіть незалежно іноді від людини, то самозайнятість це тільки вона займає, якби завжди окремий слот часу і е, приносить прибуток, але не масштабується. Подія можуть якісь відбуватися події там е, в грі там і позитивні, і негативні, покупка, та, тобто е, гроші не тільки для того, щоб їх постійно накопичувати, а для того, щоб їх тратити. Якщо в когось мрія купити собі там. Окуляри віртуальної реальності, він якраз може з допомогою покупки спробувати цю мрію здійснити. Підробіток це такі разові підробітки, коли десь там щось зробили і заробили там 10 коїнів. На початку гри, звісно, досить зручно десь підробляти. І ось шість основних моментів, плюс карточки там цілі, часу. І це все так динамічно, просто ведеться облік. Вже в кінці гри скільки балів набрали, але по ходу гри є там картки часу, там і їх потрібно якби заповнювати. Ну і ось так виглядають ігрові купюри: там 10, 220 20 коїнів, якими в грі. Власне, йдуть всі розрахунки. В грі буде банкір, і, до речі, він отримає невеличку плату за те, що він є банкіром. Що теж, на мою думку, хороша ідея, щоб стимулювати там більш досвідченого гравця чи гравця, який вміє рахувати за те, що він робить додаткову роботу власне, для всіх гравців. У описі під цим відео ви знайдете лінк на сайт гри. Там можна почитати відгуки, там можна замовити комплект собі чи у подарунок. Коштує гра 600 гривень. Вона є і російською, і українською мовою. Нагадаю, що гра це не просто там от гра і все. Це частина екосистеми для підлітків, де є одноіменний youtube канал, де є телеграм-чати, де є різні там конкурси і так далі. І тому, коли ви будете грати в цю гру своїми дітьми, ви не просто думаю, весело проведете час, а ви ще й будете вчити їх отримувати корисні навички, soft skills в житті, і сподіваюсь, також заробляти гроші. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які ще ігри, вправи. Чи можливо фільми для підлітків ви би рекомендували в контексті фінансової грамотності? І обов'язково ми зробимо про них теж окреме відео, якщо буде багато коментарів про якусь одну гру чи про одну книгу. Дякую за увагу! І звісно, не забудьте поставити лайк, якщо вам відео було корисним.